ціла група м'язів була розтягнута. Він повертається до четвертого туру і з'являється сьогодні в стартовому складі. Дмитро Хомчиновський продемонстрував індивідуальну майстерність. Цілою зараз на половині поля Зорі, на яку світить дуже яскраво сонце. Хомчиновський проходить суперника, виконує подачу, але дуже спокійно, надійно діє зараз Ігор Березовський, накриваючи м'яч після, здавалося, дуже перспективної передачі від молодого флангового півзахисника. Так от зараз, які закривають ворота своєї команди, тобто у польових футболістів, або просто відлітає високо. Максим Білий розігруватиме м'яч. Я думаю, що виконуючи передачу довго до штрафного майданчика. Хто перший? Перший Ігор Березовський. Максим Стрита. Ну а тут деяке непорозуміння виникло між Тесками, Березовським та Пластуном. І чудова нагода виникає біля воріт Ігоря Березовського після вкидання з бокової. Фактично удар в притул був першим, але на нього зреагував Ігор Березовський. Ну і Сергій Сілюк, зумівши вибороти м'яч у дуже непростій ситуації, завдавав і другого удару по ворот. Дивимося, на випередження зіграв Сілюк. Проспав його, відверто кажучи, у цій ситуації Владислав Лупашко. Острит фактично з лицевої лінії виконати передачу. Тесак низом прострілює, Ліпартія не б'є, але Лазарович завдає удар по воротах. Фактично кілька епізодів відразу ж виникло біля воріт Ігоря Березовського. Кілька дуже небезпечних моментів, які могли стати гольовими, причому один за іншим. Дуже неочікувано передачі низом. Так от Тесак виконував простріл, тоді як Ліпартія не зумів завдати удар по воротах, ну не пропустили, тоді як Зоря мала кілька нагод. Цікава передача від Білого. Не вкрасти Ігор Ільків, йде вперед Максим Білий, закидає м'яч уперед на Сілюка, Березовський залишає ворота порожніми, Хомчиновський звільнює позицію для себе, Білий влучає в суперника, але триває небезпека. Лазарович на Хомчиновського, не дуже зручний пас для футболіста Зорі. Ну а краще виступав Борис Фені у київському Динамо в різних складах, Динамо 3 та Динамо 2. Подача від Ярмаша, можна бити, Березовський.